Ви дивитеся новини на 7-му каналі. В студії для вас працює Ксенія Сітінська. Вітаю. Адміністрація судноплавства почала видавати підтвердження для виїзду моряків. Такі документи отримали вже приблизно 1000 людей. Як стати власником дозволу, можна дізнатися на сайті адміністрації судноплавства. Нагадаю, на початку вересня Кабмін дозволив морякам йти у рейси. Але для цього потрібен дозвіл від військкоматів та підтвердження кваліфікаційних документів. Кримінальне провадження за халатність при ліквідації пожежі в коледжі на Троїцькій, 25, відновили. Скаргу на бездіяльність слідчого подав батько загиблого в пожежі Кирила Трофимчука. Чоловік впевнений, у слідства є докази бездіяльності пожежників під час гасіння полум'я. Нагадаю, 4 грудня 2019 року в коледжі економіки, права та готельно-ресторанного бізнесу на Троїцькій, 25, спалахнула пожежа. Тоді загинуло 16 осіб. Я как бы написал заявление соответствующее, и было принято решение удовлетворить мою жалобу и по этой жалобе отменить постановление следователя Приморского райотдела полиции о закрытии уголовного производства по статье 367 «Служебная халатность» в отношении, по факту, пожара на Троицкой 25. Зарізав власну дружину кухонним ножем. Жінку знайшли правоохоронці вже без ознак життя в її будинку. Потім розшукали і чоловіка із наряддя вбивства. Підозрюваний всьому зізнався. Каже, випивали разом, а коли сварка зайшла надто далеко, встромив дружині ножа в живіт. Знаряддя злочину поліцейські виявили та вилучили в ході проведеного огляду місця події. Слідчі затримали чоловіка у процесуальному порядку і повідомили йому про підозру в умисному вбивстві. Ще 8 суден вийшли з портів Великої Одеси в рамках зернової угоди. Загалом це 170 тисяч тонн агропродукції. Прямує вона до країн Азії та Європи. Додам, з моменту виходу першого судна з українським продовольством за так званим зерновим коридором експортовано вже понад 4 мільйони тонн агропродукції. Українець Ігор Клименко визнаний студентом року за версією глобальної студентської премії 2022 ЧЕК-ОРГ. Таку відзнаку він отримав за створення коптера міношукача. Хлопець отримує 100 тисяч доларів для вдосконалення проєкту. Ігор навчається на фізико-математичному факультеті Київської політехніки. Ідея створення приладу для розмінування в нього виникла ще в 5 класі, коли в Україні розпочалась війна. Вже в 10-му хлопець точно визначився, вдосконалювати потрібно саме дрони. Нині Ігор працює з інвесторами, аби запустити масове виробництво для допомоги Україні. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за нашими новинами завжди можна на офіційному сайті 7-го каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726-3226. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш 7-й телеканал.